14:30, час новин у студії Руслана Ткачук. Вітаю! Квіти до меморіалу слави, пам'ятного знаку Небесній Сотні та героям АТО, ООС, мультимедійної стели пам'яті з нагоди Дня Збройних Сил України поклали військовослужбовці, містяни, керівництво області та духовенство. Серед тих, хто прийшов віддати шану українським захисникам, ветеран російсько-української війни Андрій Грачов. Я втратив дуже багато друзів на цій війні. Залишилося багато матерів, жінок. Я не можу не згадувати в цей день своїх полеглих побратимів. Воля українців і боротьба за власну землю і за свою націю – оце є найголовніше досягнення сьогоднішнього дня нашої держави. З Одеси до Вінниці, аби вшанувати полеглих бійців, приїхала Людмила Рожкова. Говорить, у Вінниці не вперше. Приїхали, тому що сьогодні ще будуть добровольчий хрест вручати. А наші хлопці були самі перші добровольці. Це ми всі айдарівці тут зустрічаємося. У вас це набагато ширше, краще, організованіше, набагато. Я збільшую, я просто тут набираюся, хоч і наплачуся, але я набираюся. Знаєш, тут шанують наших хлопців. До Дня Збройних Сил і з тими, хто одними з перших пішли на Схід боронити Україну і попри травми залишаються там, поспілкувалася Ольга Орел. Це Зураб. Він боронить Україну з 2014 року. Каже, робить це з вдячності нашому народові за те, що у 2008-му українці стали на захист Грузії. Сьогодні Зураб має нагороди від Міністерства оборони і від волонтерів. Вдома у Грузії на нього чекає дружина і двоє дітей. На запитання, чому не з дружиною, не з дітьми, відповідає, що не може інакше. Якщо щось загрожує вірі або твоїй родині, сім'я – це вже второстепенна. На Сході Зураб Чахарелідзе воює 5-й рік. Від війни, каже, не втомився і готовий захищати Україну до перемоги. А в приклад наводить одного із побратимів. Саша Винницький, людина з однією ногою, лежав в госпіталі, зробили протез і пішов знову на війну. Чому? Тому що він людина, тому що він любить свободу і він любить свою родину. А це той Саша Винницький, про якого розповідав Зураб. Сьогодні Олександр вдома у Могилеві-Подільському. Я на Майдані, Денис, тут около наших. Майданом Олександр Сарабун називає площу героїв у Могилеві-Подільському. Тут викарбовано 22 світлини місцевих чоловіків, які загинули в неоголошеній війні на сході України. Олександр до військомату пішов у 2014 році. Як з 3 березня почалася анексія Криму, 4 березня я живу у військоматі. Тоді його призвали інструктором у 1-ту танкову бригаду. Звідти, каже, швидко втік, бо почув, що батальйон «Донбас» набирає сержантів. Я написав рапорт на 8 днів, пішов командир батальйону до мене, мій перший, і каже, ти ж не вернешся сюди. Я кажу, ні, так ти ж розумієш, що з тебе зроблять дезертира. Тобто я кажу, що хтось комусь об'явив війну, чи ця війна може закон. Я йду воювати туди, куди я хочу, а не туди, куди мене послали. І тут, значить, там пробували нас ліпити якихось інструкторів. Батальйон «Донбас» він наздогнав майже під Іловайськом. Події тих днів, каже, вкарбувались в пам'ять на все життя. Там була регулярна російська професійна армія. Я до цих пор помню, це була Ульяновська бригада ВДВ, Кантемірівська бригада, потім ці Рязанські, ті їхні модні десантники. Саме під Іловайськом Олександр отримав важке поранення у ногу. Далі було 3 дні полону і ніякої медичної допомоги. Згодом їх обміняли на російських військових. У лікарні Дніпра йому ампутували ногу, відрізали вище коліна. Якби не полон цей триденний, то може б і ногу врятували, а так її не врятували. Далі, розповідає Олександр, намагався повернутися до життя. Лікарня, реабілітація в Австрії. Найважче, каже, було перестати колоти знеболювальне. 35 років стати, як би сказати, інвалідом, і то, знаєте, ці фантомні болі сильні. І потихеньку, спочатку був трамадол 5 разів в день, потім самовільно з цих 5 разів йшов на 2. Ну це дуже тяжко, чесно кажу. Я тоді для себе поняв одне, що нема людей, які не можуть, а ті просто, які не хочуть. Менше ніж за рік він повернувся на Схід до 46-го батальйону «Донбас Україна». Я щось собі так думав, що не вбив. Вижив там, значить другий раз не вбив. Дякувати комбату, що це він повірив в мене, що сказати, дав такий другий шанс на життя.
Сьогодні він вдома у Могилеві-Подільському. Його часто запрошують на заходи, присвячені цій неоголошеній війні. Він приходить, втім, ділитись пережитим зі сцени, розповідає, не любить. Тепер в Нацгвардії служить його син, а Олександр став волонтером. Возить допомогу туди, де колись воював. Від війни, каже, не втомився і готовий, як може, захищати Україну до перемоги. Ольга Орел, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. Нового начальника поліції призначили у Хмельницькому районі. Це капітан Валерій Романюк. Раніше він працював у Подільському управлінні кіберполіції. Нового керівника колективу представив заступник начальника головного управління Нацполіції у Вінницькій області Руслан Мороз. Книгу, присвячену діячам періоду перших визвольних змагань, презентували у Вінниці. В довіднику зібрані біографії діячів, які пов'язані з Поділлям. За словами упорядниці збірки Тетяни Караєвої, дехто тут народився, інші працювали в українських державних, політичних, військових чи громадських інституціях Вінниччини. Ірина Вдовиченко продовжить. Олеся Коваль – одна із співавторок довідника. Каже, писала про жінок і їхню роль в історії Української революції. Одна із них – Марія Махницька. Працювала в шпиталі, доглядала бійців, які хворіли тифом. В якийсь момент виявилося, що деякі біографії, насправді це біографія одної дівчини, до заміжжя та після заміжжя. Марія Махницька і Марія Янів. Марія Махницька – відомо все до осені 19-го року, а потім нічого неможливо знайти. І так само Марія Янів. Загалом у цій книзі біографії 373 діячів періоду перших визвольних змагань. Упрядниця видання Тетяна Караєва каже, цей проект реалізований у рамках відзначення сторіччя УНР. Людський фактор революції у нас в регіоні мало висвітлений, тому це був такий свідомий проект істориків нашої області. Найбільше, каже Караєва, її вразили історії військових. Він був заарештований і відправлений в Сибір. З початком формування армії Андерса на Близькому Сході він втік з Сибіру, через Іран дістався армії Андерса і воював з німцями там, на Близькому Сході. Караєва каже, чимало в книзі біографії генералів російської армії, які потім воювали в українській. Одна така історія про отамана Горбанюка. Міжвоєнний період він жив в Чехословаччині, залишився після емігрував, оселився в Німеччині після Другої світової війни, а потім в 50-х роках його викрали чехословацькі спецслужби. До написання залучили 32 авторів. Ініціювали створення такого довідника викладачі педагогічного університету, каже декан факультету історії права та публічного управління Юрій Зінько. Ми протягом десь одного року підготували це видання до друку, і мені здається, що воно є унікальним, тому що справді ми через призму долі окремих людей показуємо події столітньої давнини. Книгу продають за 200 гривень. Гроші, за словами співавторки видання Олесі Коваль, спрямують на поповнення колекції майбутнього музею в Вінниці. Ірина Вдовиченко, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Футбольну команду вони створили рік тому і вже здобули першість в чемпіонаті області. Гурток з футболу відкрили на базі Центру підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт». Наразі сформовані три групи – це хлопці від 6 до 12 років. Заняття в клубі безоплатні, відбуваються тричі на тиждень. Наталя Колодій розповість більше. Третьокласник Андрій Яремчук перераховує своїх футбольних кумирів. Каже, хоче стати таким, як вони. Це Роналдо, Месі, Салах і Неймар. Я хочу стати відомим футболістом. Андрій – один з гравців футбольної команди, яку створили рік тому. Гурток з футболу відкрили на базі підліткового клубу за місцем проживання «Вінсмарт» в мікрорайоні Олія Жиркомбінату. Тут півтора роки тому побудували новий футбольний майданчик. Керівник гуртка Максим Ясюк говорить, грав у футбол в команді «Світанок». Нині, додає, дітям пропонує активне дозвілля. Моя основна задача – це вивести людей, дітей з домівок, щоб вони були при справі, щоб вони займалися. Думаю, що якщо навіть в мене одна дитина попаде в професійний футбол, це для мене буде дуже великий здобуток.
Наразі футболом в клубі «Вінсмарт» займається три групи. Це хлопці від 6 до 12 років. Команда наймолодших під назвою «Вінсмарт» здобула перемогу у чемпіонаті Вінницької області з футзалу у вищій лізі, який відбувся наприкінці листопада. Тренер Максим Ясюк каже, аби досягати результатів, необхідно згуртовувати команди. Кутовий! До кожної дитини має бути свій підхід. Кожна дитина – це своя особистість. Якщо знайдеш до дитини ключик, він для тебе віддасть все. Тренування проходять тричі на тиждень. Керівник центру підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт» Дмитро Мира каже, заняття безоплатні. Заняття, участь у турнірах, переїзди на змагання також є безкоштовними. Даний мікрорайон до цього часу не мав ні підліткового клубу, ні футбольного поля, нічого не мав. Діти просто займалися футболом, де попало. Від того часу, коли тут відкрилися двері на стадіон, діти почали професійно займатися футболом і вони мають графік, режим, вони знають, коли мають бути тренування, батьки їх залюбки проводять на менших на стадіон. Це режим, здоровий спосіб життя та жага до перемог. За парканом за своїх дітей вболівають їхні батьки. Молодець, молодець, Алік, давай. Внимательніше. Антон Кирилюк вболіває за свого 9-річного сина Олексія. Каже, сам грає у футбол і до цього виду спорту привчає сина. Дитина бачила, він бачить, що я збираюся на футбол. Так більш-менш і брати в нього так само займалися. Ну, займаються футболом, ходять. Гарний тренер, гарний колектив, діти дружні, займаються, подобається. Футбол краще, ніж сидіти вдома. А Наталя Сердюк привела на футбол двох своїх синів – Ростислав Воротар, Артур Нападник. Ти сказав, хочеш займати футбол? Я зразу все подумав, сказав – да. Воротар має набратися м'яча і бачити, да, його бачити, і дивитися, куди він летить. Швидко реагувати. У нас друга зміна зараз, і дітям незручно добратися було з іншого клубу, дуже далеко, а вони перейшли. Цей клуб, їм близько, вони встигають у школу після тренувань, коли тренування зранку, з 9 ранку вони встигають. Наразі команда готується до чемпіонату Вінницької області та міжнародного фестивалю футболу, який відбудеться наприкінці січня в місті Ковель на Волині. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, новини на Суспільному, Вінниця. Це все, що встигаю розповісти на цю годину. Більше у випуску о 17-й розкаже Ольга Орел. Я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого дня і лише приємних новин.